У центрі Чернівців штовханина, суперечка і звинувачення. Таке, нагадаємо, відбувалось у березні цього року. На солідного чоловіка надягають кайданки. Присутні звинувачують політолога Олега Хавича у сепаратизмі. Початок створення Буковинської народної республіки, Чернівецької народної республіки на теренах Буковини. За два тижні гучна заява СБУ припинили діяльність псевдогромадської організації, що вела на Буковині антиукраїнську пропаганду. Як доказ, Служба безпеки оприлюднила електронне листування керівників групи з кураторами та проросійськими активістами. Оперативники обшукали офіс організації, забрали все, що може вказати на спільників. Відокремлення західних областей від України – от чого ті хотіли, запевняють правоохоронці. Через засоби масової інформації, через мережу інтернет громадських активістів пропагує та закликає до політичного та економічного відокремлення західних областей від території України. Подробиці правоохоронці не розголошують, пояснюється тим, що триває слідство. Та для чернівецького репортера таки дають ексклюзивну інформацію. Виявляється, голова фейкової громадської організації не лише поширював антиукраїнські матеріали завдяки засобам масової інформації, спеціально для цього готувались ще й масові заходи. Ним було проведено низку флешмобів, круглих столів, виступів, спрямованих на відновлення Західноукраїнської Народної Республіки. А 20 березня поточного року відповідна акція була запланована і в Чернівцях. Ситуацію зараз розхитують не лише у Чернівецькій області і режисер один, вважають політологи. До прикладу, у Львівській області. У Львівській області були фейкові виступи, де нібито польською мовою з грубими помилками на плакатах написали, що там захистіть нас від когось десь. І також з'ясувалося, що звідти ноги ростуть. Цим керує не особисто Путін, але його оточення. На Закарпатті? В Закарпатті відбувалися маніфестації під угорськими прапорами з вимогами автономії. В Одеській області? Крім цього, є ще дуже важливий такий факт. В Одеській області була спроба створення Бессарабської народної республіки. Там ясно, що це взагалі російська провокація, і організатор цього втік в Москву. Політологи стверджують, завдання таких фейкових організацій та проплачених псевдомітингів – розколоти Україну. Але вони не враховують одного, що ми розуміємо, що це наша держава, і ми її маємо захистити. Ольга Андрійська, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».